We will not have eternal life. Ми не будемо мати вічне життя. I am the most miserable man. Я найнікчемніша людина. What's the worth living? Що може бути, яке життя може бути ще гіршим? But in that deep moment of desperation, there was a little flame. Але в той момент глибокого розчарування було щось одне маленьке, що давало мені. And the flame was, I will not kill myself. I will not commit suicide. Це маленька така річ, яка стримувала мене, щоб я не вчинив суїциду. No matter how bad it is that there's no God, I am still going to live. І в мене була така ідея, немає значення, як далі буду жити, немає значення те, що немає Бога, але я буду жити. Because I love my family. Тому що я люблю свою сім'ю. And I don't want them to suffer. І я не хочу, щоб вони страждали. And I'll try to live as happy as I can. І я буду намагатися жити максимум щасливо, скільки я можу. So I made my plan. I already had my plan in my mind. Отже, я вже спланував в своєму житті дещо, в своєму розумі дещо. I'm a doctor. I gotta take care of my health because there's no God. So whenever I live, it must be lived well. Я прийняв собі таке рішення. Я лікар, Бога не існує. Я буду жити на цій землі. Я маю жити здоровим, маю прийняти здоровий спосіб життя, щоб хоча б сам собі продовжити життя. But I'm not gonna read the Bible. I'm not gonna pray. Але я не буду молитися, я не буду читати Біблію. I'm not gonna go to church. Не буду ходити до церкви. Because there's no God, I thought. Тому що Бога немає, так я думав. But I'll try to be happy. Але я буду намагатися бути щасливим. I'll try to put a smile on my face. Я буду намагатися посміхатися. I'll try to buy things. Буду намагатися купувати різні речі. I'll try to travel. Подорожувати. Meet people. Зустрічатися з людьми. I'll try to do art, to do something. Буду мистецтвом займатися, ще чимось. And I traveled the world. І я подорожував по світі. Not all the world, but places I wanted to go to. А якщо бути конкретнішим, то по тим місцям, яких я хотів бути. And I remember going to a new city, a new language, and seeing, taking pictures. І я пам'ятаю той момент, коли я проходив нові місця, я чув нові мови, я робив велику кількість фотографій. But then going to sleep and feeling empty, absolutely empty. Але потім я йшов спати, і я відчував себе пустим, абсолютно пустим. No God, no Christ. Немає Бога, немає Ісуса Христа. God in His mercy preserved me through some of those months, because there were many moments that I could have died, but He protected my life. І протягом цих місяців відчаю Бог надзвичайно чудово зберігав моє життя, тому що були такі ситуації, в яких я мав загинути. What I didn't realize that there was a strong group of people praying for me. Але я не усвідомлював на той момент, що це відбувалося так, тому що була група людей, яка постійно про мене молилася. My parents, Мої батьки, family, моя сім'я. a good pastor very close to the family, Хороший пастор, який був другом сім'ї. praying dearly that I would return to God. Вони щиро молились про те, щоб я повернувся до Бога. I think Satan was very smart. Я думаю, що Сатана був дуже розумним. He knew my mind. Він знав мій розум. He knew how to get me to become an atheist. І він знав, як переконати мене в тому, щоб стати атеїстом. He knew how to distract me away from God. І він хотів, звичайно, відвести мене якнайдалі від Бога. I remember meeting some atheist friends. Я пам'ятаю, коли я зустрічався з друзями, які були також атеїстами. And them saying the situation of like, well, aren't you happy that you don't have God anymore? І в такій були ситуації, коли мені казали, о, нарешті ти щасливий, Бога немає, ти це усвідомив. And it was a weight on my soul, a weight in my heart of like, no, I'm not happy. І була та частина мого серця, моєї душі, яка казала, ні, я не щасливий. The question I would hear, isn't it liberating now that you don't believe in God? І також мені задавали питання, ти відчуваєш свободу тепер, коли ти звільнився від цієї ідеї про Бога? Don't you have freedom now? Чи в тебе тепер немає свободи повної? And to me was, no, it's awful. І я розумів, ні, це жахливо. It's sad. Це сумно. It's empty. Це пустота. It's not happy. Це не щастя. Where's the freedom? What freedom? Де ця свобода? It's enslaving. Це рабство більш ніж свобода. I wished God existed. І я б хотів, щоб Бог існував. I wanted Him to exist. Я дуже хотів, щоб він існував. But I did not have the faith. Але в мене віри не було. So little by little God was working with me.
Отже, таким чином Бог крок за кроком працював наді мною. There were moments I cannot explain it. These are moments of divine intervention where all of a sudden I would get like a lightning bolt in my head of a thought, a Bible verse that would deeply carve my thoughts. Але траплялись такі моменти, коли в моєму розумі раптово відбувалося щось дивне. Я згадувала якийсь вірш з Біблії, або приходили якісь такі думки, які починали змінювати мене. And one of those verses is in Luke 12, 18 through 21. І одне з таких місць Біблії – це Євангеліє від Луки, 12 розділ, з 18 по 21 вірші. I'm sorry, Luke 12. 12 розділ, 18. 18 по 21 вірші. Okay. Let's see. Luke 18, 12. Luke 12, 18 through 21. We'll read the whole story of the rich fool man, which I believe starts earlier. So let's read from 16 through 21. Я сподіваюся, ви вже знайшли Євангеліє від Луки, 12 розділ. Читаємо з 16-го вірша. І він розповів їм притчу, говорячи: одного багача угодна нива вродила була, і міркував він про себе і казав: що робити, що немає куди зібрати плодів своїх? І сказав: ось це я зроблю, порозвалюю клоні свої, і просторніше поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися, бо Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажидають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе, та не багатіє Бога. It was my life, in a sense, at that moment, spiraling out of control. Це був стан мого життя, який вийшов з-під мого контролю на той момент. And this powerful thought that I was lost without God, that death could come at any moment in my life, could be done forever. І ця сильна думка, яка прийшла до мене в той момент, що я маю все, але в будь-який момент я можу померти, не залишивши по собі нічого. Fool, God says, fool, this night your life is being asked for. Death is knocking at your door. Бог звертається до того чоловіка: нерозумний. Цієї ночі твоє життя матиме свій кінець. How many people have I seen with a lot of money, a lot of success, who end up dying in the hospital? Я бачу велику кількість людей, які були надзвичайно багатими і дуже успішними, але вони у якийсь день помирали в лікарні. Was I any different? Чи вони чимось відрізнялися від інших? Not being connected with my Creator, and at any moment death could knock at the door and say, "Fool, Miguel, I am coming to get you." І якщо в мене немає ніякого зв'язку з Богом, немає правильних, здорових відносин з ним, в один вечір прийде смерть і скаже мені: нерозумний Мігелю, я прийшла за тобою. The other verse that would come to me very, very strong in my mind, Matthew 16:26. Ще одне місце з Біблії, яке нагадувалось мені тоді, записано в книзі Євангелія від Матвія, 16 розділ. 16:26. And what is the worth of a man if he gains the entire world but loses his life? And what shall be able to exchange for his life? 16 розділ, 26 вірш. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Do you know anybody from history that has fulfilled this Bible verse? Чи знаєте таких людей в історії, які виконали це, що пишеться в цьому вірші? Anybody? Raise your hand if you know anybody. Якщо ви знаєте таких людей в історії, підніміть свою руку. From your history books. Історії вчили? З книг історії. Very good, because there isn't anybody. Дуже добре, тому що таких людей по суті немає. Do you know anybody who has conquered the entire world from North America to Antarctica, Europe, Asia, Africa, Australia, the entire world? Чи знаєте ви якусь людину, яка могла завоювати весь світ від Антарктики до Північної Америки, через Європу і Азію? Чи була така людина, існувала? No. There isn't anybody.
He was close, but he only conquered his region. He did not conquer South America. He did not conquer Antarctica. He did not conquer Africa. Та Олександр Македонський був близький до цього, але що він тільки свій материк, скажімо так, завоював. Північна Південна Америка не була і не належала йому, Африка не належала йому. So the best we can come up with is somebody like Alexander the Great. Але ми можемо порівняти цей вірш з такою людиною, як правда Олександр Македонський. And I thought, what if the devil came and gave me all the power of the world and says, I'll give you more power than Alexander the Great. І я думав, що якщо би прийшов сатана і сказав мені, я даю тобі велику силу, і даю тобі все, що ти хочеш, і даю тобі більше, ніж мав Олександр Македонський. To have everything you want. І ти будеш мати все, що хочеш. But no God. Але без Бога. What a fool I would be. Який би нерозумним я був. Nobody has achieved that in the history of humanity. Ніхто не мав такої великої сили протягом всієї історії людства. So Christ was saying, even if there was one human being who could possibly have all that power, all that richness of the entire world, even if one was possible to get there, he would be a fool. He would be a fool throughout eternity if he lost his soul. Але Ісус Христос каже, навіть якби була така людина, навіть якби була людина, яка завоює весь світ, і вона зможе підкорити собі його, все одно у міркуваннях про вічність ця людина буде нерозумною, тому що її існування не буде тривалим. And that verse would burn through my mind saying, nothing on earth can get you closer to God. Nothing on earth can fill that void that only God can fill. І в ті тяжкі моменти ці вірші приходили мені на згадку, і я починала усвідомлювати те, що нічого в світі не може замінити мені Бога. І тільки Він може мене зробити щасливим. Psalm 49, 7 and 8 also came to my mind, saying, truly no man can ransom another or give to God the price of his life, for the ransom of their life is costly and can never suffice. Також ще одне місце з книги Псалмів згадувалось йому. Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їх душ дорогий і не перестане навіки. That's a powerful verse. Це сильний вірш. There's nothing on earth, the price of which can you give to pay for your life. На світі немає нічого такого, чим можна заплатити за наше життя. How much is your soul worth? Скільки коштує ваша душа? Have you wondered that? Ви задумались про це? If somebody who conquered the whole world says, I will pay the price of the entire world to pay for your life. І якби знайшлася людина, яка володіла всім світом, вона прийшла до вас і сказала, я можу помінятися, ти мені віддай своє життя і свою душу, а я тобі весь світ. If this rich and foolish man is there happy and then sees death knocking on his door, Чи є ці багаті і нерозумні люди, чи бачать вони, чи чують вони про те, що смерть стукає їм в двері? let's imagine death as we imagine him, coming all in black, with wearing the hood and bringing that sickle in his hand. Давайте ми собі уявимо смерть так, як її описують. Вона одягнена в чорний плащ з капюшоном, з косою. And grabbing that man and saying, you're coming with me, you're going to die. І уявіть, ця смерть приходить до такої нерозумної багатої людини, підхаплює його і каже, ти йдеш зі мною, And ти that помреш. man desperately crying and saying, I'll give you my house. І в той момент ця людина буде кричати в розпачі, я тобі віддам свій будинок. He says, no. Вона каже, ні. I'll give you my house and my car. Я тобі віддам і машину, і будинок. No, Ні. not worth it. Цього недостатньо. I'll give you $1 billion. Я тобі дам $1 мільярд. No. Ні. I'll give you everything I have, billions of dollars. Я тобі віддам все, що маю, $1 мільярд. No. Ні. I'll give you the entire world. Я тобі дам весь світ. No. Ні. I'll give you the solar system. Я тобі віддам всю сонячну систему. No. Ні. Still dragging him to the grave. І вона тягне його в могилу. I'll give you the Milky Way galaxy. Я тобі віддам всю молочний шлях весь.
No, still dragging him to the death. І смерть продовжує казати ні, тягне йому. The man is getting very desperate. І цей чоловік у відчаї He's trying to contact all his contacts and connection he has. намагається використати всі свої зв'язки, які він має. He's going through Facebook and see who else has the highest power that can lend him that price. І він заходить в Facebook і дивиться, хто ще є такий знайомий, хто може заплатити за нього ціну велику. And asks Lucifer in a delusion, can I borrow the universe? І, до прикладу, у Люцифера каже, чи я можу в тебе позичити всесвіт? Lucifer tells him, sure, whatever. І Люцифер каже, звичайно, без проблем. And the rich man tells the death, I'll pay you the price of the entire universe. І цей багатий чоловік каже смерті, я тобі відплачу ціною всього всесвіту. And he says, no, І смерть каже, ні, you're dying. ти помираєш. See, what the foolish rich man doesn't realize, what he doesn't realize is that the wages of sin is death. Чого не розуміє цей багатий нерозумний чоловік? Він не розуміє того, що заплата за гріх – смерть. It's in Romans. Це записано в посланні до Римлян. The wages of sin is death. Заплата за гріх – смерть. This man is dead, is spiritually dead. Цей чоловік мертвий, він духовно мертвий. And if even by some fantasy he could have the price of the entire universe to pay for his life, it would not suffice. І якби навіть в своїй уяві він захотів заплатити за своє життя, ціну всього всесвіту, це б не спрацювало. I was spiritually dead. Я був духовно And мертвий. even by some fantasy I could have the power to have the entire world and pay for it, it would not suffice. І я тоді усвідомлюю, що якби я міг заплатити всім всесвітом за свою таку духовну смерть, це б не спрацювало. There's no price that we can pay to give us eternal life. Тому що немає такої ціни, яку ми можемо заплатити, щоб отримати вічне життя. It's a gift. Це подарунок. God, the Son, died in your place. Бог допустив, щоб син його помер замість нас. And that came to my mind. I love you. I died for you. You are worth. І в мій мозок прийшли такі думки. Я тебе люблю, я помер за тебе, і ти багато коштуєш. An infinite price was paid for your life. Надзвичайно велика ціна була заплачена за тебе. What price? Яка ціна? The price of your Redeemer, the price of your Creator, who's worth more than the entire universe put together. Ціна твого викупителя, твого творця, який коштує, ніж весь всесвіт, набагато більше. Death knows this very well. І смерть знає це дуже добре. And he comes knocking at the door of everybody. І вона приходить і стукає в двері кожного. He's waiting to take us all away. І вона чекає, щоб забрати нас з собою. But I remember that Christ conquered the cross and he vanquished death. Але я пам'ятаю, як на хресті Христос переміг смерть. Little by little, the Holy Spirit started working in my mind, Крок за кроком Дух Святий працював в моєму розумі. reminding me that though I am worthless, God paid a price for me. Нагадуючи мені те, що хоча я, правда, не маю великої ціни, але Христос за мене помер. He would remind me how wonderfully and fearfully I am made. І Він нагадував мені, як чудово я був створений. Psalm 139:14, I am fearfully and wonderfully made. В книзі Псалмів є таке місце, де можна читати, що я чудово влаштований тобою. I cannot explain it. Sometimes I would wake up in the middle of the night after a dream about God or a thought that would burn my brain about the magnificence, the miracle that each one of us exists. Знаєте, навіть вночі інколи траплялось таке, що я прокидався від усвідомлення того, наскільки чудово кожен з нас створений і яким чином ми існуємо далі. I am fearfully and wonderfully made. Я чудово тобою створений. I am lost and in desperate need of a Savior. Я був загублений і мав розпач. And thoughts of happiness came back to my mind. І думки щастя приходили мені в розум. Like a thought directly from God, I exist, Miguel, I never left. І це були такі думки, які я в вірі отримав від Бога. Бог казав, я існую. Remember that in that event?